Вітаю вас! Ви дивитесь інформаційну програму «Час новин» на телеканалі «Орбіта». На календарі п'ятниця, 13 липня. Тож далі дізнаєтесь про події цього дня. У Покровську реалізовується міська програма спровадження енергозберігаючих заходів для родин найбільш незахищених категорій громадян. Вранці хтось не розминувся із залізобетонною опорою на перехресті вулиці Прокоф'єва та провулку Миколаївського. Понад 70 двірників щодня слідкують за порядком у Покровську. На їх плечах – покіс трави, прибирання міських вулиць та прибудинкових територій. Встигаємо чи ні? Чому призупинено роботи з реконструкції парку «Ювілейний» та коли очікувати на відкриття першої черги? У Мирнограді кипить робота з ліквідації стихійних звалищ. Цього року планують прибрати 10 осередків і витратять на це менше 200 тисяч гривень. 15 липня – День металурга. Ми розповімо, чим живе та які плани будує на майбутнє Покровський динасовий завод. Людина, яка гартувала сталь до професійного свята, журналісти «Часу новин» поспілкувались із ветераном – металургом Степаном Бабичевим. Українським шахтарям таки вдалося відстояти свої інтереси. Сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект про належне фінансове забезпечення державного сектора вугільної галузі. За проголосував 261 нардеп. Законопроектом передбачено виділення з держбюджету на підтримку вугільної галузі 2 мільярдів 800 мільйонів гривень і погашення заборгованості із зарплати, яка на державних вугледобувних підприємствах становить більше 1 мільярда гривень. Спасибо тем шахтарям, кто поддержал всей Украине, людям, киевлянам. Спасибо за теплый прием, за то, что нас тут терпели с 5 числа. Ми домой їдемо победителями. Спасибо всім, хто нас підтримував. Нагадаю, гірники кілька днів проводили акції протесту під Верховною Радою, вимагаючи погашення заборгованості і прийняття відповідного законопроекту. Заощаджувати на комунальних платежах одиноким та непрацездатним громадянам допомагають в управлінні соціального захисту населення. Саме для фінансової підтримки таких людей розроблена міська програма спровадження енергозберігаючих заходів. Як вона діє, розповість Світлана Бова. Пенсіонерка Марія Філіна самостійно зробити своє житло менш енергозатратним не мала фінансової можливості. Тож дуже зраділа, коли її включили до міської програми з енергозбереження. Спочатку провели аудит її квартири на предмет втрати енергоресурсів. Потім усі лампи замінили на енергозберігаючі, встановили нові батареї та облаштували за ними тепловідбиваючий матеріал. Ну, коли зняли батареї, я, звісно, була в шокі, прежде всього. Я удивилася, як я могла жити стільки років з цими батареями. Було все ржавчина, все заклеєно, все. А коли вони поставили, і квартира посвітліла. Аби перевірити перші результати зробленого, до пенсіонерки завітали начальник управління соцзахисту Ірина Бондзюх та заступник Покровського міського голови Дмитро Гордієнко. В початку зими була прийнята відповідна програма управлінням соцзахисту. Вийшла спеціалізована комісія, вибрали 100 адресів, обслідували квартири, намітили першочергові мероприятия по енергозбереженню, на ітогі, що може зменшити платіжку кожного жителя. Це перший етап реалізації міської програми з енергозбереження, в рамках якого було вирішено покращити умови проживання мешканцям більше 100 квартир та будинків. Согласно даної програми, розроблено кілька етапів. На першому етапі були відобрані одинокі, малообезпечені громадяни і люди, передвигаючися в інвалідних колясках. Тобто, самі нуждающиеся, ті, які не можуть дозволити, згідно своїх доходів, виконати якісь ремонти, заміни як водомірів, так і установка нових водомірів, отоплення, окон і тому подобне. На реалізацію першого етапу програми в міському бюджеті передбачено 100 тисяч гривень. Уже замінено 660 лампочок на енергозберігаючі. Міняють старі батареї, встановлюють водоміри. В планах також заміна вікон. Паралельно проводять і інші роботи. Наприклад, у будинку Ніни Антипенко, котра живе з двома дорослими синами-інвалідами, окрім енергозберігаючих заходів, облаштували також дерев'яний пандус біля вхідних дверей. Відремонтували ворота, поклеїли нові шпалери в одній з кімнат. У меня два сына, инвалиды, первой и второй группы. Живу я одна, мне очень тяжело, но хорошо мне помогли.
Теперь хоть сделали ворота, я могу, они сами могут выехать со двора. Учасницею програми стала і мешканка мікрорайону Шахтарський Євгенія Платонова. Тепер і вона буде менше платити за комунальні послуги. Були старі лампочки, і батареї були, вони текли. Ну, я рада, що встановили нові. І сподіваюся, що дуже буде тепло з цими батареями. Міська програма з енергозбереження працюватиме і надалі. І в подальшому комунальні та соціальні служби планують перевіряти, наскільки результативними будуть проведені заходи. П'ятниця 13-те розпочалась із сюрпризу для працівників дільниці «Міськсвітло» комунального підприємства управління міського господарства. В період з 7 до 7.30 ранку хтось бив залізобетонну опору на перехресті вулиці Прокоф'єва та провулку Миколаївського та втік з місця аварії. По даній аварії було сообщено диспетчеру Донецької електросети. Заявительця позвонила і сказала, що грузова машина збила опору. Грузова машина збила опору і продовжила движення. На даний момент поліції сообщено, поліція проводить свої мероприятия. Як наслідок, знеструмлена трансформаторна підстанція і прилеглі будинки без світла. Абонентів одразу ж перепідключили, а пошкоджений стовп демонтували та прибрали з проїжджої частини. Керівник відзначає, на балансі підприємства знаходиться 101 опора по вулиці Прокоф'єва. І більша їх частина в аварійному стані. Замінити ці стовпи планують до кінця жовтня поточного року. Ну а поки просять відгукнутись тих, хто став очевидцем ранкової аварії. Літо – спекотна пора для комунальників. Зокрема, абсолютно ніколи відпочивати двірникам. Адже на їх плечі покладене не тільки підтримання ладу на міських вулицях, парках та скверах, а й покіс трави, прибирання прибудинкових територій і контейнерних стоянок. Про будні 70 покровських двірників – далі в сюжеті. Майже усю роботу з прибирання Покровська покладена на плечі працівників приватного підприємства «Машир». Його співробітники задіяні абсолютно у всіх сферах наведення чистоти. Від прибирання міських вулиць та скверів до прибудинкової території та покосу трави. З 2018 року по Покровську немного змінен підхід к уборці міста. Согласно тендера, договор заключен з ФОП «Машир». Подход изменен в чем? Теперь это предприятие убирает не только территорию, а и придомовую территорию. Задача города – сократить людской труд и увеличить механизацию. Для этого планируется в планах приобретение еще двух пылесосов. Керівник підприємства Роман Машир зазначає, завдяки такому системному підходу їм вдається своєчасно реагувати на позаштатні ситуації та оперативно їх вирішувати. С апреля этого года мы также занимаемся уборкой придомовой территории, что дало положительный результат. И видим всю картину в городе, где необходимы дополнительные ресурсы, дополнительные силы. Мы оперативно реагируем. Особлива увага сьогодні приділяється покосу трави, аби полегшити життя сотням алергіків. Бригада косарів вже завершила боротьбу з бур'янами у центральній частині міста, а також парках та скверах. І наводять лад у житлових масивах. Люди выходят на покос ежедневно, стараемся выходить пораньше, так как на улице очень жарко. Мотокосами обеспечены, выкашиваем в пределах 1 гектара в день. Зміни у підході міської влади до прибирання міста помітили і городяни. Кажуть, Покровськ сьогодні сміливо можна назвати чистим містом. Раніше було заросли ужасні, страшно було пройти. А сейчас там вот недавно опять стригли, постригали, вырубку молодняка делали. Очень прекрасно даже. Отлично, потому что дворники очень хорошо работают. Вот на микрорайоне Шахтерской очень хорошо работают. У нас всегда чисто. Ну ничего, да, нормально. Раньше было намного хуже. У той же час Покровська міська влада зазначає, у подальших планах оптимізація чисельності людей, що залучаться до прибирання міста. У майбутньому цю роботу планують механізувати. Слияв дві організації по уборці придомової території, зекономилось фонд, кількість дворників зменшилось і обще число їх складає сьогодні порядка 70 чоловік. Возложена уборка придомової території, контейнерних стоянок після обслуживання управління городського господарства, покос трави, уборка обочин, содержання, чистка лівнівих каналізацій. Наостанок хотілося б звернутися до городян. Шануйте нелегку працю двірників, не смітіть та не залишайте по собі непотріб у місцях відпочинку.
Рік тому, у липні 2017-го, розпочалась реконструкція парку «Ювілейний». Спочатку влада мала амбітні плани – завершити перший етап робіт за півтора місяці – до Дня міста та Дня шахтаря. Потім цей термін сунувся на рік. Тепер, у серпні 2018-го, нам обіцяють відкриття частини першої черги, яке, можливо, відбудеться навіть за участю президента країни. Але, зважаючи на затишшя, що панує у парку кілька тижнів, реальність цих планів викликає сумніви. 22 грудня 2016 року на сесії Покровської міської ради було презентовано проєкт реконструкції парку «Ювілейний». Було зазначено, що проведення всіх робіт займе 3-4 роки і коштуватиме трохи більше 100 мільйонів гривень. Благоустрій території, будівництво доріжок і спортивних майданчиків, заміна комунікацій, освітлення, ландшафтний дизайн, полив. І, звичайно ж, нові атракціони і колесо огляду. Розпочалась реконструкція парку рік тому, у липні 2017-го. Передбачали, що за місяць невеликим зроблять вхідну групу. І на реконструйованому майданчику перед парком пройде запис програми «Караоке на Майдані». Щойно розпочавши, сказали, що до Дня міста не встигають. З обіцяного виконали лише заміну водогону. Про це свідчить і досі не засипана яма біля входу у парк. Цього року ми побували в парку 17 квітня. Будівельники активно возили плитку, займалися зеленими насадженнями. Наступний візит був 22 червня. Зміни, які мали б відбутися за два місяці, непомітні. По обіді 10 липня у парку порожня, якщо не рахувати кількох робочих. Два віктори, які щодня ловлять рибу на нульовці, розповідають, коли востаннє у парку кипіла робота. В прошлом году здесь работа была, кипела вовсю, да и еще по весне было что-то такое. Ну, люди так, я смотрю здесь, я часто здесь бываю, сижу так, ходят в рабочей форме. Сторож здесь, видно, есть, присматривает все время за вот этим местом все. В основном тишина. А давно уже тишина? С весны. Самые активные работы когда были? Ну, весной было. А вот сейчас летом даже ничего не слышно. То хоть машины там что-то какие-то проезжали, заезжали. Щоразу на подібних об'єктах, влада запевняє, є контролюючі органи. Вони стежать за якістю та термінами виконання. Поки фахівців не видно, головні ж спостерігачі за тим, що відбувається в парку – мешканці сусідніх будинків. Наблюдаєте, як вони там роблять? Я з балкона все бачу. Нічого не робиться, по більшому рахунку. Где-то с месяц назад машина за машиной сгружали все это, а уже с месяц, наверное, вообще движения никакого нет. На ваш взгляд, полтора месяца осталось до открытия парка. Успеют? Не откроют. Не откроют. Нет. Думаю, что нет. Там никого нет в парке. Работа полностью стоит. Когда последний раз что-то делали? Ой, это давно, наверное, с полмесяца, может, месяц назад. Роботи призупинені, бо виникла необхідність додатково видалити кілька сотень дерев і перенести підземні комунікації. Для цього довелось переробити проект. Зараз причина в тому, що переділюється проект. Переділаний вже на даний момент. Проект вже переділаний і вже пройшов експертизу. Ну, чому прийшлося його переділювати в ході реконструкції? Возникновение дополнительных работ по озеленению, изменение площадей и корректировкой форм мощения плиточного в связи с тем, что уже прошла тендерная процедура по приобретению аттракционов и также необходимо учесть эти работы в проекте, а также вопросы по озеленению. Лише під час останніх робіт, за неофіційну інформацію, було видалено понад 300 дерев. І зараз парк – це звільнений від дерев простір. Доріжки з тротуарної плитки навпівзасипані і порослі травою канави для підземних комунікацій і безліч засохлих насаджень, бо рослини висаджували взимку, обіцяючи, що велика грудка землі забезпечить високу приживлюваність. Все-таки для того, чтобы гарантировать стопроцентную приживаемость зеленых насаждений, принято решение высаживать в первой половине октября. А что будет с теми зелеными насаждениями, которые были высажены еще? Если эти зеленые насаждения действительно не прижились, они будут по гарантии заменены, так как подрядчик еще не сдал объект в полном объеме, и на момент сдачи там должно быть все в порядке. Ірина В'ячеславівна запевняє, за місяць хвостиком замінять не тільки засухлі насадження, а й завершать усі заплановані роботи. На даний момент підрядна організація займається резервуванням будівельних матеріалів і після отримання першого авансу та місцевого бюджету в 20-х числах і другого вже в початку августа вони гарантують виконання робіт до Дня міста. Тобто вийде, як завжди, множество
людей. Главное, положительный результат. Но открытие парка. Качество работ страдает? Нет. Качество работ у нас контролируется техническим надзором. Відкриття першої черги парку заплановане на 14 жовтня 2018-го, а от частина першої черги – до Дня міста. Наш парк гарантированно примет жителей к празднованию Дня шахтера и Дня города. Для этого подрядная организация обеспечит открытие центральной аллеи, входной группы, большой площади для установки сцены, освещения лавочки. Также будет дополнительная аллея открыта, которая ближе находится к водоему. И установлены полностью аттракционы, которые приобретаются управлением городского хозяйства для самых наших маленьких жителей. То, кроме того, батуты и другие. Другие детские аттракционы. Замовник робіт – обласний департамент екології. Його представники контролюють хід, якість та терміни виконання робіт. Покровська влада лише спостерігає за тим, що тут відбувається. Це ще не всі новини випуску, і далі розповімо. У Мирнограді кипить робота з ліквідації стихійних звалищ. Динасовий завод нарощує об'єми виробництва та будує амбітні плани на майбутнє. До професійного свята журналісти «Часу новин» поспілкувались із ветераном-металургом Степаном Бабишевим. Екологічна безпека та охорона навколишнього середовища – ланки одного ланцюга. Проведення суботників з очищення вулиць, будинків, доріг і територій дають позитивний ефект. Але у кожному населеному пункті є такі місця, де наче гриби після дощу з'являються стихійні звалища. У Мирнограді до вирішення цієї проблеми підходять системно. Щороку з міської скарбниці виділяються кошти на їх ліквідацію. І 2018-й не став виключенням. Зараз територію між колишнім дитсадком «Черемшина» та житловим будинком номер 79 у мікрорайоні «Західний» не впізнати. Після того, як цей дошкільний навчальний заклад припинив своє існування близько двох десятків років тому, тут поступово почало утворювати стихійне звалище, ліквідувати яке було важко через величезні чагарники. У нас не было дополнительной такой техники, которая бы могла работать с поростью. Сейчас с помощью погрузчика мы убираем верхний слой земли, выкорчевываем поросль молодую и надеемся, что в ближайшее время она не будет так зарастать, ну и наши жители, соответственно, будут бережно к ней относиться. Те, що тут утворився практично ліс, кажуть і мешканці, які живуть у сусідньому зі звалищем будинку. Сморід від побутових відходів не дозволяв навіть відчиняти вікна. Ідуть люди на роботу чи що, і отакі ті самі, і бросають туди. Да, там, и там вообще свалка. С пятого этажа тоже, с четвертого бросали. Это я сама лично видела. Ну, убрать надо было все. Там же люди живут. Первый этаж вообще никто не мог видеть. Вот. И, ну, обижались, конечно. Міська влада почула городян, і цього року тут почали ліквідовувати стихійне звалище. Жалобы по уборке этой территории поступали к депутатам и ко мне на прием приходили уже длительное время. И в этом году мы на уборку этой территории выделили определенную сумму денег, как и в других районах нашего города. Был вырубан молодняк, и сейчас идет планировка самой корневой системы и самой территории, чтобы была чистая спланированная площадка. Але це не єдиний об'єкт, який буде облагороджено цього року. У переліку 10 сміттєзвалищ, розташованих як у мікрорайонах, так і у приватному секторі. В этом году у нас запланированы работы по 10 районам нашего города. Из них 3 точки на микрорайоне Западный и микрорайон Светлый. И остальное – это улицы частного сектора нашего города. Общая сумма порядка 200 тысяч и предполагаем убрать порядка 1300 кубических метров. У Мирнограді робота з ліквідації стихійних звалищ, побутових та будівельних відходів стала системною. Позитивний результат дають регулярні загальноміські суботники у рамках програми «Чисте місто». Але, на жаль, і досі чужу працю шанують не всі. В 2009 году у нас в городе стартовала акция «Чистый город», которая стала своеобразной визитной карточкой нашего Мирнограда. И благодаря инициативе самих жителей, благодаря работе коммунальных предприятий, наш город с каждым годом все благоустроеннее, все комфортнее для проживания. Но, к сожалению, еще остаются у нас и на микрорайонах, в том числе, те участки, ну, которые, знаете, позволяют, ну, есть такое желание у жителей там, не донести мусорный пакет до контейнерной стоянки. Мы с этим боремся, мы поднимаем общественность, мы общаемся с председателем УСМД, чтобы исключить эту возможность, проводим беседы профилактические. Депутатским корпусом выделяются значительные средства на благоустройство нашего города. Но, к сожалению, каждый год мы видим вновь и вновь образованные свалки.
Большая просьба к жителям нашего города соблюдать элементарные правила благоустройства, ведь чисто не там, где убирают, а чисто там, где не мусорят. Цього року у Мирнограді стане на 10 сміттєзвалищ менше. І можновладці сподіваються, що прибрані території біля власних будинків люди не забруднюватимуть знову, а зроблять на їх місці щось корисне та красиве. Наприклад, квітучі клумби. У третю неділю липня в Україні відзначають День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. У Покровську ця галузь представлена приватним акціонерним товариством «Динасовий завод». У всі часи це був основний постачальник вогнетривкої продукції на підприємства коксохімічної, металургійної, скляної та машинобудівельної промисловості України та зарубіжжя. Як живе і чим пишається трудовий колектив зараз? У наступному сюжеті. Динасовий завод називають підприємством, що перемогло час. Фонди заводського музею зберігають світлини, на яких початок життя підприємства. Ось процес будівництва завода-гіганту, а це вже 1934 рік – запуск в експлуатацію. Плани на майбутнє перервала Друга світова війна. Під час окупації міста завод майже повністю було зруйновано, але вже у 1945-му тут відновили виробництво. Заводчани-старожили пам'ятають і перебудову, і кризу 90-х, коли підприємство було на грані виживання. Завод, звісно, як і всі інші підприємства, потерпів свої біди. Мало було заказів. І як зараз, от, в даний момент, закази поступають, заказів багато, ми стараємося їх виконувати. Сьогодні тут не тільки налагодили виробництво, а й будують амбітні плани на майбутнє. Другий рік завод очолює Ілля Авдеюк. До його приходу працювала одна піч. Зараз запустили ще одну, ремонтується третя. В наших планах входить відремонтувати ще одну доповнительну тунельну піч номер 3, для того, щоб вона обеспечувала нам стабільну роботу і щоб ми спокійно могли обеспечувати продукцію наших потребителей без зривів в будущем. Немаловажним є виплата заробітної плати в срок. То, що є стабільністю підприємства і стабільністю трудового колективу, який може з уверенністю дивитися в завтрашній день. Сьогодні Динасовий завод – єдине в Україні підприємство з виробництва вогнетривкої продукції. За добу тут випускають мінімум 120 тонн вогнетривів. Це повний цикл виробництва – від сировини, тобто кварциту, до готових виробів. Процес триває від 15 до 20 діб. Зараз тут виготовлюють 30 видів продукції, 1000 видів марок різних конфігурацій. Географія поставок досить широка. Ось ця партія вирушить до Бразилії. Кожна цеглина проштампована. Ім'я заводу – гарантія якості. Тож не дивно, що люди, які тут працюють, пишаються причетністю до такої великої справи. У нас багато чоловік працює, трудиться тут. І я вважаю, що це навіть не колектив, це просто велика дружна команда, яка є кожен чоловік однією цепочкою звіна, яка робить свою роботу. Тут колектив потрясающий, изумительний колектив. Сильні спеціалісти, сильні люди, зміни. Це одне з немногих підприємств, де на людей можна повністю положитися. Динасовий завод сьогодні збільшує кількість та асортимент продукції, розширюються потужності виробництва. На досягнутому не зупиняються і чекають на нові кадри. Динасовий завод – динамічно розвивающееся підприємство. І ми завжди готові бачити нових співробітників і допомогти їм в розвитті особистого і кар'єрного росту. Отож, є тверда впевненість в тому, що наступного року свій 85-річний ювілей завод відзначить ще кращими показниками – стабільністю та процвітанням. День металурга – гарний привід згадати тих, чия майстерність, досвід та знання розвивали цю галузь. Один із таких людей – Степан Бабичев. Все його трудове життя пройшло на Нижньотагільському металургійному комбінаті. Поспілкувалась із ветераном війни та праці Евеліна Шелест. Степану Григоровичу 93. Сам про себе говорить, що він – людина епоха. Народився у Ростовській області у звичайній сільській сім'ї. В 6 років помер батько, і він залишився єдиним чоловіком у родині. Тож довелося йти працювати. Коли розпочалася війна, із мамою та молодшою сестрою евакуювалися на Кавказ, а у 43-му пішов на фронт. Спочатку була навчальна частина, потім поранення і знову убій. Степан Григорович пройшов всю Східну Прусію і після війни до 51-го року служив в армії. Коли прийшов час демобілізації, точно знав, ким стане у мирному житті. Поки я служив, там я їздив по командировкам, і я случайно попав у город Нижній Тагил на Урал.
Увидел доменные печи, мартеновские печи. По специальности я был военной специальностью, механик по вооружению. Я много там знал. На металлургический комбинат очень много проходило металлолома для того, чтобы собирали его и на переплав. А среди лома попадались много боеприпасов. Там взрывались, в печи попадали, печи взрывали. Так мы, была группа пиротехников, нас обучили, так как мы военные. І ми ті боєприпаси обирали. Степан Григорович говорить, на його очах розбудовувався завод. Він пройшов шлях від простого робітника до начальника цеху з підготовки металобрухту до переплавки. Чоловік досконало знає весь процес виробництва. І навіть сьогодні без заминки називає, які елементи містить в собі залізо. Углерод, кремній, марганець, сіра і фосфор. Степан Бабичев пропрацював на одному заводі майже 40 років. Окрім бойових, має безліч трудових нагород, серед яких і орден трудового червоного прапору. До нашого міста приїхав із родиною у 64 роки. Чоловік зізнається, про те, що став металургом, не пожалкував жодного разу. Якщо б знову прийшлося мені вибирати роботу, я б вибрав роботу металурга. Металургія, знаєте, на чому? Во-первых, так, вона требує великого уваги. Требует большого труда. Это же беспрерывное производство. И я считаю эту песню как гимн. И там оконцовка. Я никак на что свою судьбу не поменял. И заводскую проводную, чтобы люди вывели меня. Степана Бабичева, а також всіх тих, чия трудова біографія пов'язана із металургійною галузю, ми вітаємо із професійним святом. Здоров'я вам та довгих років життя. Масштабне святкування Дня металурга міська влада Покровська організовує в парку селища Динзаводу у суботу 14 липня. Обіцяючи, розважальна програма буде не тільки насиченою, а й різноманітною. Початок свята о 12-й годині дня. У парку будуть влаштовані водяні битви, спортивні змагання та купання в басейнах. На дітей очікує конкурсно-розважальна програма та ляльки-велетні. Виступатимуть місцеві колективи та запрошені зірки. После таких теплых отзывов, которые мы получили после проведения в прошлом году Дня металлурга, конечно же, не организовать в этом году мы не имели права. Поэтому, начиная с 12 часов дня в парке Динасового завода, будет организована выездная торговля, детские аттракционы для наших маленьких жителей. Уже с 3 часов начнутся по локациям мастер-классы, спортивные мероприятия. И уже самая массовая программа, это с 6 часов начнется торжественная часть выступления местных артистов и приглашенной Наталки Карпы. Завершится мероприятие уже дискотекой. Тож приходьте у суботу 14 липня у парк Динзаводу і проведіть професійне свято металургів весело та незабутньо. Ну і на цьому все. Час новин прощається з вами до понеділка. Бажаємо вдалих вихідних. До побачення.